Це автобус волонтерів благодійного фонду «Пам'ять і любов». У ці хвилини вони готуються відправитись на схід. Нашою місією є відвести хлопців, які йдуть на ротацію, доставити на позиції, і хлопців, які вже відбули своє місце перебування на зоні бойових дій, привезти до рідних, до близьких, живими, здоровими. Голова Тернопільського осередку всеукраїнської організації «Закінчимо війну» Сергій Ліп'янін розповів, які організації долучились до збору допомоги бійцям. Спілка ветеранів Афганістану, обласна і міська долучилася, добровольчий ДКР, козацька організація, ДКР, десантно-козацький рій, також організація, якою я керую, «Закінчимо війну» і «Тернопіль пожар». Учасник громадського об'єднання «Я волонтер» Володимир Мосейко передав 8 ящиків з продуктами. Передаємо домашні смаколики, варення, домашні салати, тушонки. Заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут передав одяг. 11 мішків для дітей на передову – це одяг для дитячих інтернатів, будинків, тому що ми розуміємо, що там йде війна, і тому необхідно, є потреба в тому, щоб тим дітям якось показати, що тут на Заході і, в принципі, сама Україна думає про них, дбає. Також учасники благодійного фонду «Пам'ять і любов» відправляють на схід 20 відер вареників. Їх зліпили 20 волонтерів громадської організації «Бункер-С». Про це повідомила волонтерка Анна Руда. Ще 70 відер наліпили у Байковецькій громаді. Про це повідомила координаторка акції «Фабрика різдвяного вареника» Юлія Туршманович. 13 сіл входить в нашу громаду, і в кожному населеному пункті була така фабрика різдвяного вареника. Спільними зусиллями нам вдалося наліпити 40 290 вареників. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.